Мрезаємо печерівку, скажемо, як ми це робимо. Зачищаємо запрет. Вирізаємо матню. На кров'янки, чи на жир перетопить кому як. Вирізаємо сало, бочок генеральський. Це буде зараз один бочок і другий бочок. Саме дорожче сало, яке є, кстати. І другий бочок. Так само вирізаємо середину. Ну, або як на базарі кажуть, цицьки, воно теж дешеве цілує. Ось так. Печерівка жирна. Угу. І печерівка хай стине до тих пір, коли на полці не застине. Потім просто на три смужки поріжете і все. Вона зарядка. Жирна, да. М'яка, вона просто розлізеться. Потім, коли на полці застине, вечором чи навіть завтра. Розріжте прошу на три дольки і все. Тепер покажемо, як все вийшло. Наша робота. Сало. Два стегна. Ошийок. Хороший. Дві лопатки. Сальце. Голяшки, ще сало. Щоки, биток, ребра порубані і кості порубані. Все, якось так.